Ми бачимо Донбас. Вміє карати суперника, граючи другим номером. А ось і перший гол Кременчука. Гліб Кривошапкін розмочив рахунок. 1-5. Гліб Кривошапкін забиває. Здавалося, що вже нічого не зможе зробити. Кривошапкін завалюватися почав. Але все ж таки шайбу він відправив в вороти. Богдан Дяченко її зупинити не зміг. Ще раз ця ситуація. Карпенко віддав, Кривошапкін забив. Ну що ж, вже можна говорити, що не дарма вносили грошову компенсацію за цього форварда кременчужани.